пане Єгоре, тут дивіться, тут символічно називати це Махновщина не тільки в прямому розумінні, а згадуючи події історичної давності, які Махно, наприклад, після яких Махно мусив уїхати в еміграцію, так само як Петлюра, так само як Коновалець, так само як Скоропадський, так само як всі інші. Тільки Махно помирав в страшних злиднях, я шукав, коли був в Парижі його могилу, дуже довго її проблема знайти. Це така малесенька, малесенька ніша в Колумбарі, десь на 4-метровій висоті, там сходинка є, тому що помирав в злиднях. І зараз дуже правильно я раджу всім, хто ще не бачив, подивитися інфографіку, яку зробив Інститут національної пам'яті пана Ветрові, під керівництвом пана Ветровича, де дуже чітко видно, чому те, про що, на жаль, і багато, я сподіваюся, не стосується колег, які в студії, бо знаю їх як людей розумних, але, на жаль, навіть багато народних депутатів не знають про події, які були тоді, про українську революцію, про те, як ми здобули державу і чому її втратили. І я чим більше читаю про ті події, тим з більшим жахом думаю, що ми зараз наближаємося до того. Тут сидять шановні колеги в студії. Я згадую, я з повагою до вас ставлюся, якщо ми хочемо порозуміння, не розкол, спробуйте його знайти між собою. Ви ж його знаходите, як, наприклад, коли в 2015 році Радикальна партія ініціювала заборону діяльності Росії, законодавчої діяльності російського бізнесу на території України і націоналізацію майна агресора, то, на жаль, і багато з депутатів із шановної фракції БПП, і багато депутатів з дуже шановної фракції «Самопоміч» просто не проголосували за це. От з того ми починаємо, що ми забагато втратили часу. Коли зараз президент говорить про те, що треба 3 роки, щоб диверсифікувати от систему і обійтися без того вугілля, яке на окупованій території, в мене просте питання, а що 3 роки робили? Наслідки блокади економічні об'єктивно, вони становлять дуже багато загроз для держави. Я розумію, що багато людей, які зараз чи беруть участь в блокаді, чи підтримують її, вони абсолютно щирі, але економічні наслідки можуть бути катастрофічними. Але ще більша катастрофа – це розкол у суспільстві. Тому що ті, хто сьогодні керує країною, вони не розуміють, що ті люди, які беруть так чи інакше участь у блокаді окупованих територій, можливо, там є якісь провокатори. Можливо, в Кремлі справді п'ють шампанське. Але там багато порядних людей. Багато порядних людей, там багато щирих людей. Я десятки людей, які там зараз знаю особисто. І що я побачив після подій вчорашніх? Купа людей в моєму рідному Рівному, в тому числі депутати обласної ради від усіх фракцій, серед яких багато людей, особливо ті, які є фаховими економістами, і не підтримували блокаду, або не коментували це, або не були згодні з методами, вони сьогодні в якійсь мірі висловили солідарність цим людям. Тому що будь-яка спроба силового сценарію, вона неприпустима. Оце найбільше розколює суспільство. Що зараз відбувається? Я не розділяю позицію тих людей, які блокують. Але коли їх розганяють силами за політичну позицію, за позиція політична, можливо, вона недалекоглядна, і на мою думку особисто, вона недалекоглядна. Але коли до них ставляться силою, це дає зворотню реакцію. Дякую, Андрію. Дозвольте, я завершу, пан Єгор. Коротко прошу. Потрібно зовсім інше. Потрібен національний круглий стіл, куди влада має запросити активістів блокади. Влада має запропонувати чіткий план врегулювання цієї ситуації, чіткі дедлайни виконання. А якщо буде те, що буде, коли одні блокують, інші їх розганяють, через це росте суспільна напруга, посилюється розбрат, то цьому в Кремлі радіють найбільше. Ми зараз ще кілька сірничків і запалає. Ми зараз робимо, ті, хто розколює суспільство, вони роблять найбільше подарунки Кремлю, тому що якщо українці будуть стравлені один з іншим, а не спільним єдиним кулаком бити зовнішнього ворога, то ми просто можемо згубити країну. І відповідальність за це несуть обидві сторони конфлікту, на мою думку. Але в першу чергу влада, яка замість гарного діалогу проводить силові акції. Дякую. Фабанку. Тут давайте говорити чесними і не говорити про причини, а не про наслідки. Альфа-банк, бенефіціаром якого є пан Фрідман, друга людина в російському Форбсі, один з найближчих соратників президента окупаційної держави Путіна. Фрідман купляє лояльність дуже багатьох впливових людей тут. З ким ділиться по бізнесу?
з ким, кому фінансує якісь культурні проекти, кому, кого підтримує політично. Дійшло до відвертого абсурду. Російський Альфа-банк працює в Україні. Коли про це питають керівника Нацбанку Гонтаренка, каже, так Фрідман ж громадянин Ізраїлю. Мовчачи про те, що в Росії дозволене подвійне громадянство. Це ганебно взагалі, що Альфа-банк працює в Україні. Ти бачиш Сбербанк Росії. Звичайно, методи, ну вони це такі, вони не... Добра в країні не буде, коли будуть громити, щось штурмувати, ламати в такий час. Пане Андрію, я ще чому запитував? Але... Знаєте, я запитував Антона Геращенка, він не дав відповіді. Чому ми по-різному ставимося? Ми кажемо, що блокувати, значить, ОРДЛО не можна, бо це, значить, економіка і наші люди працюють. А мурувати російські банки чи, значить, закидувати їх камінням можна? Я хотів виходить. Сам сказати, дивіться, ви тут згадали дуже цікавий контраргумент проти тих людей, які проти Альфа-банку, Сбербанку і прочої московської наволочі, яка тут працює. Я от зараз читав в перерві стрічку новини, прочитав, здається, на сайті Еспресо якраз, про те, що 30 000 гривень обмежили видачу готівки своїм клієнтам Альфа-банку. Некрасива риса і гріховна злорадствувати, тим паче в пісню. Я позлорадствую. Ті люди, які зараз не можуть зняти гроші в Сбербанку Росії, а чого ви їх туди понесли? От у мене просте питання. Ви що не знаєте, що таке Сбербанк Росії? Ви що не знаєте, хто у нас ворог? Ви що не знаєте, хто вбиває українців? Ви що не знаєте, хто наші ворог? Але люди, які йдуть, значить, в Альфа-банку, вони не мають знати, хто такий Михайло Фрідман. Ну, вони йдуть в банк, який має ліцензію Нацбанку і отримав дозвіл на роботу держави України. Нацбанку. Ну, якщо людина це, якщо людина не розуміє, що таке Сбербанк Росії, це, вибачте, недалека людина. Він же не називається Сбербанк Росії, він називається Сбербанк. Знаєте, я хочу пояснити, я теж проти того, щоб, значить, підприємства і банки країни-агресора працювали в Україні. Але якщо держава дає їм офіційну, значить, ліцензію на роботу... Це питання до Гонтар. Дозвольте я завершу далі. Але ми маємо ще одну таку гібридну форму присутності російського бізнесу тут. Дехто працює не зовсім відкрито. Як, наприклад, Лукойл, наймасштабніша російська компанія з продажу нафтопродуктів. Лукойл, бенефіціаром якого, за інформацією російських ЗМІ, остаточним є фактично Путін, який контролює цю величезну компанію, його найближче оточення. Лукойл спокійно працює в Україні. Не відкрито, як Альфа-банк чи як Сбербанк. Лукойл працює через австрійську парасольку Амік. Амік собі спокійно працює через корупцію деяких австрійських чиновників. Лукойл під вивіскою Амік уникає сплати податків. Вони фальшують через свої прокладки документи, що нібито в них збиткова діяльність. Хтось може повірити, що заправки, які продають бензин, дізель і газове пальне, що вони збиткові? Мене трошки образили слова колеги про те, що голосувати жовтою карткою – це дитинство. Це якраз позиція «за», «проти», «утримався». І так само в парламентській асамблеї Ради Європи, так само в Європарламенті. Головне, щоб депутата позиція була і щоб він ходив на роботу. Я просив би весь парламент брати приклад з нашої фракції Радикальної партії, ходити на роботу дисципліновано. І голосувати за жовте, я зрозумів. Ні, і голосувати відповідно до того, яка в тебе позиція. Там жовто, дякую, пане Андрію.